41-м дожди. Ты пишешь, я очень скучаю. Ты пишешь, я скоро вернусь, подожди. Я до сих пор ожидаю. Перемоги радянської армії під Сталінградом, на Кавказі, на Орловсько-Курській дузі змінили хід війни. 1943 рік. Радянські війська почали визволення лівобережної України. Ворог був впевнений, що могутнє укріплення так званого Східного валу, головна частина якого проходила вздовж Дніпра, неприступна. Швидше Дніпро потече назад, ніж росіяни подолають його, вихвалявся Гітлер. А от як розумів це лейтенант Юрій Мальков. Він писав: «Перед нами Дніпро, природна перешкода. Не скажу, що це дрібниця, крутий високий берег. Німець укріплював його 2 роки, та для нас немає ніяких перешкод. Київ чекає на нас, і ми прийдемо». Юрію, як і вам тепер, ішов 18-й рік. А він вже командував підрозділом славнозвісних «Катюш», був кавалером ордена Червоної Зірки, кандидатом у члени ВКПБ. Ох, і запеклі були бої, як тільки нерви витримували, біс його зна. Комбата нашого німці в бою вбили, і тепер за комбата я. Генерал казав мені: «Юний командир, тобі вже потрібно болитися». Ну і дали ж ми фріцам прикурити. Хотів ворог шматок обірвати, та й подавився. Знесилений перейшов до оборони. Оскаженіли фашисти від безсилля, відступали, залишаючи лише руїни та попелище. Важливо було не дати ворогові отямитися, форсувати Дніпро сходу і захопити плацдарми на його правому березі. І от наступили ці дні. В кінці вересня 43-го року головні сили Воронезького фронту почали форсувати Дніпро в районі Переяслава-Хмельницького. Війська Центрального фронту сходу форсували Дніпро і захопили плацдарм у гирлі Прип'яті. Переправа, переправа, берег левий, берег правий. Кому подвиг, кому слава, кому темная вода. Частини Степового фронту вийшли до Дніпра в районі Кременчуга. Війська Південно-Західного фронту почали переправу біля міста Дніпропетровська. Внаслідок жорстоких боїв війська 4 фронтів за активною допомогою місцевого населення та партизан захопили на правому березі Дніпра 23 плацдарми. 2 з них, Букринський та Лютиський, зіграли вирішальну роль у визволенні Києва. Гітлерівці намагалися зіштовхнути наші війська у Дніпро. Кожен клаптик цієї землі був политий кров'ю радянських бійців. 10 жовтня 43-го року в боях за Лютиський плацдарм смертю хоробрих загинув лейтенант Юрій Мальков. Батьківщина ніколи не забуде імена усіх живих та загиблих героїв, так само, як не забуте ім'я Юрія Малькова. Тут, у Лютижі, йому споруджено пам'ятник. У шкільному музеї зібрані його особисті речі, листи і всі фотографії Юрія, що збереглися.